Лабуба буде в стилі кіберпанк, так що симетрія нам тут не обов'язкова. Вийшло от таких дві частини, це перед і зад. Зараз виріжемо морда.
Таке чудо-юдо вийшло. Ну і як же ж наша лабуба без підставки? Я подумав, вважаю, шестикутник в стилі кіберпанк підійде. Тому що намалювати шестикутник, нам потрібно намалювати спочатку коло. Зараз щось будемо мудрувати. Так, приліпили ми його коректора скотчем. Зараз будемо малювати коло. Нам ми вибрали 40. Тепер згадуємо геометрію, ставимо засічку і тепер від цієї засічки ставимо слідуючу. Слідуючу, і так. У нас повинні кінці зійтись у них. Тепер з'єднуємо між собою. У нас вийшов правильний шестикутник. Зараз ми його вирізаємо. Так, повністю каркас робити не будемо. Зарізати вуглі по 60 це молока. Зробимо квадратну рамочку, от є два куска таких труби. І трішки всередину, щоб вони були. Так, ну що, зварювальні роботи закінчилися, будемо зачищати і фарбувати. Лабуба. Це що, заяць чи що? Хо-хо-хо! Лабуба! Ну що ж, ось така вийшла лабуба. Думаю, було прикольно. З вас підписка і лайк, якщо було цікаво. Я пішов із зайчиком у коледжу Людейника. До зустрічі!